Особливість музею – інтерактивність. Окрім екскурсії, відвідувачі можуть власними руками випробувати кожну технологію. Тут можна дізнатись про принцип роботи гвинта Архімеда та спробувати відчинити перший дверний замок. Особливістю цього гвинта є те, що він є автоматичним, тобто накладався вантаж, і як тільки цей вантаж торкався землі, він автоматично завдяки противазі його скидав. Пан Василь відкрив музей разом із дружиною. Каже, технології минулого – його хобі. Власноруч виготовив чимало експонатів, які залюбки демонструє людям. Аналогічні музеї подружжя має у Луцьку та Кам'янець-Подільському. Різні експонати є, багато рухомих, особливо якраз цей подобається людям незвичний музей, бо можна спробувати самому привести в дію і зрозуміти принцип і принцип дії, механізми, які були в середньовіччі і навіть там в античні часи. Це реконструкція, тобто не те, що в нашому музеї немає, а мабуть в цілому світі таких речей не збереглось, збереглись тільки якісь малюнки, описи, і от по цих даних було відтворено вже сучасниками з дерева, з металу. Перші відвідувачі вже побачили виставку. Кажуть, враження від екскурсії позитивні. Винаходи Леонардо да Вінчі так вражають, що дуже цікаво було, дуже дякую тим людям, яким це все зробили, знайшли, показали, враження добрі, пізнавально, розвиток якийсь є. Виконання дуже оригінальне, дуже класне. Мені сподобалося. Що знавався? Ну, так, небагато, тому що я цікавився цією темою, але було цікаво. Наразі у музеї виставлено близько 20 експонатів. Загалом реконструкції більше 60. Виставлятимуть їх по черзі, аби постійно оновлювати виставку.